Одеська теплоелектроцентраль нарешті знайшла свого власника. Тепер нею опікуватиметься НАК «Нафтогаз». Крім Одеської, на свій баланс компанія прийняла ще 5 ТЕЦ. Це пов'язане з величезними боргами цих підприємств перед «Нафтогазом». Вони стали неплатоспроможними через абсолютну неефективність роботи. Голова національної акціонерної компанії зазначив, що в майбутньому ТЕЦ працюватимуть по-іншому. Ми бачимо великий потенціал, і ми вважаємо, що це потрібно робити, щоб ТЕЦки поступово відмовлялися від природного газу і переходили, по-перше, на відновлювальні джерела енергії, наприклад, на біогаз, на біомасу, особливо враховуючи, що Україна має величезний потенціал власний для виробництва біогазу і біомаси. Таким чином ми не будемо взагалі залежати від імпортного газу. Це справжня енергетична незалежність, це розвиток місцевого бізнесу, місцевої економіки. Це створення нових робочих місць. Однак на реалізацію такої ініціативи знадобиться час, адже доведеться модернізувати прийняті теплоелектроцентралі. Варто зазначити, що «Нафтогаз» пропонуватиме паливо українцям за своєю ціною, що становить 7 гривень 40 копійок. Крім цього, за словами Вітренка, Україна повністю готова до наступного опалювального сезону. Наразі в підземних газосховищах є 18 мільярдів кубометрів газу, що на 1 мільярд більше запланованого.